патрульним поліцейським більше не доведеться купувати наркотести для водіїв за свої гроші. Депутати обласної ради виділили кошти на зазначені потреби. Щоправда, питання викликало гарячі дискусії в сесійній залі та спротив чиновників ОДА. Із проханням посприяти у придбанні наркотестів поліціянти звернулися до представників фракції «Батьківщина». За словами правоохоронців, часто виявивши підозрілого водія, змушені купувати тести в аптеках за свої гроші. Вони дуже просили виділити їм 100 тисяч гривень на закупівлю наркотестів, оскільки мотивується тим, що кількість наркоманів, на жаль, зростає в нас в геометричній прогресії, а поліцейські на сьогоднішній день закуповують наркотести за власний кошт. На тренах нашої області дуже багато водіїв керують в стані саме наркотичного сп'яніння. І вже майже від літа місяця складається така ситуація, що в обласній наркологічній клініці немає цих тестів. З'ясувалось, що патрульна поліція раніше вже зверталася з подібним проханням до чиновників облдержадміністрації. Та ОДА вважають, що в наркодиспансері трохи почекають із тестами. А також зажадали від правоохоронців, аби ті аргументували необхідність їхнього придбання. Ми попросили, щоб в даному випадку керівництво патрульної поліції прийшло і пояснило цю ситуацію. І ми на чергову сесію виділимо. Проте, на думку депутатів, чекати на виділення грошей до наступної сесії немає часу. Ситуація на дорогах сьогодні критична. За останній тиждень на проспекті збили двох людей, одну дівчину насмерть. У нас водії їздять безнаказані, і в цей час політизувати це питання, виносити на комісію, щоб його, так би мовити, качати без толку, просто тому, що хтось не встиг на цьому попіаритися. Окрім цього, за словами поліціянтів, без проходження тесту на наркотики фактично неможливо притягнути порушників до відповідальності. Якщо водій керує транспортним засобом в стані наркотичного сп'яніння і не вдається довести це належними доказами, саме проходженням даного тесту, водій уникає відповідальності і що породжує в майбутньому його безкарність. Депутати довго дискутували, звідки взяти необхідні кошти. Зрештою, Альона Гливко запропонувала виділити їх за рахунок програми впровадження державної політики органами влади у Чернівецькій області. Решта обранців пропозицію колеги підтримали. Забрати 100 тисяч гривень з програми, яка передбачає, в народі називається на вінки, на лампадки, ще там на щось, на урочисті, всілякі заходи і так далі. Зовсім недавно потрясла країну трагедія у Харкові. Всі це бачили. І всі плакали біля телевізорів, коли загинули діти, молоді, вагітні жінки і так далі. Про що взагалі зараз іде мова? Ми забираємо, як каже Михайло Михайлович, з тої статті, де вінки, да хай менше буде вінків, хай менше буде папок, хай залишаються здорові люди. Про що ми взагалі говоримо? Водночас депутати також пояснили, чому чиновники облдержадміністрації не надто підтримували виділення грошей на наркотести за рахунок згаданої програми. Це не лише на вінки і на квіти. Ця програма безпосередньо йде на преміювання і заохочення до праці, як сказано в програмі, працівників обласної державної адміністрації. Програма має 22 мільйони гривень. На 2017 рік 7. Їм бракує ще, вони хочуть ще півмільйона. Зрештою, депутати облради таки ухвалили рішення про виділення 100 тисяч гривень на закупівлю наркотестів для обласного наркодиспансеру. Іван Сірецький, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.